Привіт. Заводжу я якось автомобіль, а його починає трясти. Тобто мотор вже завівся, а стартер все ще крутить двигун. Я вже було приговорив стартер і почав шукати йому заміну. Для цього мені потрібно було знати його номер, поліз до нього і побачив, в якому він стані. Також я нещодавно міняв термостат, відео скоро буде, і частину антифризу могла потрапити на стартер. Тому я вирішив перед тим, як купувати новий, взяти і почистити старий. Тож я взяв очисник для карбюратору і також очисник для контактів. Двигун трохи охолонув, тож починаю мити його зверху донизу. Плюс я побачив, що автомобіль починає трясти саме тоді, коли я довго тримаю ногу на педалі тормозу під час запуску двигуна. Тобто, коли подається сигнал з педалі, скоріш за все, на стартер. Дуже багато бруду було на моєму стартеру, тому що туди потрапляла моторна олива, яка в мене витікала з-під клапаної кришки із датчику. Відео у мене є на каналі. Тож чистив я його досить довго. Ну а потім ще раз обробив всі контакти очисником для контактів. Зачекавши хвилин 10, спробував завести автомобіль, натискаючи на педаль гальм постійно, і стартер працював нормально. Ось так вирішилась ця проблема.